26-річна Анна Жеревчук, жителька Миколаєва. Два роки тому, коли сину Івану було 6 місяців, зареєструвалася у електронній черзі. Цьогоріч оформлює дитину у дошкільний навчальний заклад номер 22. В цьому саду я проходила практику. У цьому садку я проходила практику у студентські роки. І мені сподобалися саме колектив, психолог, приміщення, двір. Тому я вирішила сюди. Місяць тому Анні Жеревчук зателефонували з дитсадка і запросили на батьківські збори. Там вона дізналася, що групу набиратимуть 2 місяці. І протягом цього часу, аби зменшити ризик захворювання на COVID-19, відвідувати дошкільний заклад одночасно зможуть не більше 5 дітей наймолодшої групи. Анна Жеревчук говорить, за здоров'я сина побоювалася, але у дитсадку її заспокоїли. Всі воспитателі, вони... Усі вихователі у масках, вони повністю дезінфікують все – іграшки, приміщення. Вони прибрали повністю всі рушники, у них тільки паперові. Діткам не можна брати ані воду з собою, ані ніякого печива, іграшок. Все це забороняється. Іграшки лишилися тільки, які можна обробити. На даний момент сказали, що майже всі ігри, заняття проводитимуть на вулиці. Це дошкільний навчальний заклад номер 132. Раніше тут починали набір з 1 червня. Завідувачка Наталя Жир говорить, зараз у садку зареєстровано 278 дітей, але щодня кількість не перевищує 80. При цьому груп менше не стане. По-перше, ми не можемо об'єднувати всіх дітей в одну групу, тому що в нас є вимога, що в одній групі знаходяться 10, там, ну, у нас 10-12 дітей, там, коли 15 в одній групі, там 14. Це по-перше. По-друге, одного віку діти, з ними легше займатися. По-третє, це літо. Літом всі на прогулянку вийшли, ось природа. І з ними дуже-дуже просто проводити якісь заняття, індивідуальну роботу. Для оформлення дитини у дошкільний навчальний заклад потрібна медична довідка. Особливих вимог немає. Медична комісія проходить так, як і проходила кожні роки. Видається ця довідка медична з усіма лікарями, з підписами, що дитина здорова. Набір поки відбувається повільно, каже Наталя Жир. Діти йдуть до нас. Діти йдуть. Це одиниці дітей. Сьогодні у нас прийшло тільки 2 дітей. Кожного дня їх буде трішечки прибавлятися. Я так думаю, що в нас набір пройде, як завжди. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.